Chut. Aïe. Oh. Chut. Привіт, мене звати Макс Продеус, і після перегляду цього відео ви знатимете, як вирішити конфліктну ситуацію. Ай. У декількох попередніх відео я вже пояснював, як сприйняття створює реальність. Та про всяк випадок ще раз нагадаю, що важливим є кут, під яким ми дивимося на цей світ. Уявіть, що ви стрімголів несетеся сходами додому, адже поспішаєте до вбиральні. Ви провезли вантаж, який складається із півлітра пива та 300 грамів кавуна у своєму сечовому міхурі. Ви провезли його через пів Києва, і ось несподівано на сходах за один поверх до вашої квартири на шляху вам трапився усміхнений сусід. Він став посеред дороги, дружньо привітався та почав розповідати, як чарівно він провів відпустку нещодавно. «Ми з дружиною нарешті побачили Ніагарський водоспад», – неквапливо каже він. «Уся та кількість води, яка одномоментно зривається вниз, назавжди залишиться у нашій пам'яті. А цей шум? Ти не повіриш, вода була просто звідусіль». Що ви відчуватимете в цей момент? Постоїте і усміхнено послухаєте історії про водичку? Не думаю. А якщо ми уявимо, що ви просто вийшли на прогулянку із чудовим настроєм і на шляху натрапили на свого усміхненого сусіда, який детально розповів вам про свою нещодавну подорож до Ніагари, а потім дав декілька класних порад щодо організації відпочинку. Що ви відчуваєте тепер? Ай. Сподіваюсь, що мені вдалося показати вам, яким чином сприйняття формує реальність, і саме це часто стає причиною більшості конфліктів та суперечок. Щоб вийти з конфлікту, важливо усвідомити, що у будь-якій конфліктній ситуації є щонайменше три реальності. Ай. Реальність номер один – це ваша реальність. Її створює ваше сприйняття ситуації, яка склалась. Ви бачите ситуацію так, як звикли бачити її завжди, тобто вашими очима. Ви знаєте, що сталося з вами до моменту конфлікту і під час нього. І саме з цієї позиції більшість з нас комунікує, опинившись у конфлікті. Я не буду довго зупинятись на цій реальності, адже тут і без мене все зрозуміло. Реальність номер два. Це реальність, яку створює сприйняття іншої сторони конфлікту. Це те, як конфлікт бачить наш опонент. І найлегший крок до вирішення конфлікту – спробувати побачити ситуацію очима вашого опонента. Для цього потрібно поставити необхідну кількість запитань. Відповіді на них і створять копію реальності, в якій перебуває інша сторона. Так ви зможете зрозуміти, що відчуває ваш партнер та чому він увійшов у цей конфлікт. Зроблю ремарку, що вам не обов'язково приймати позицію вашого опонента. Проте для розв'язання конфлікту вам обов'язково розуміти, якою він бачить ситуацію, що склалася між вами. Ай. Реальність номер три. На жаль, для вас і вашого опонента найбільш об'єктивна версія реальності – це та, як реальність сприймає сторонній спостерігач. Тому для того, щоб зробити крок до вирішення суперечки, потрібно говорити про факти, які у вашому конфлікті бачить саме він – цей сторонній спостерігач. Як сторонній спостерігач бачить обидві сторони конфлікту? Як з його позиції поводиться одна сторона? Які факти він бачить? А як з позиції спостерігача поводиться у цій ситуації інша сторона? Які факти він бачить тут? Спостерігач не оперує емоціями та почуттями, які маєте ви чи ваш опонент. Сторонній спостерігач бачить лише факти. Якщо ви та ваш опонент будете годні поглянути на конфлікт очима стороннього спостерігача, якщо будете чемними, будете чесними із собою та зможете оперувати винятково фактами, ви станете на швидкий шлях вирішення конфлікту. На цьому у мене все. Про те, чим конфлікт відрізняється від дебатів, а дебати від розмови, я розповідаю у відео про спектр комунікації. Посилання на нього є в описі до цього відео.
Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо так, вподобайте його, підпишіться на канал та покажіть тим, з ким часто доводиться сперечатись. Якщо маєте потребу покращити навички комунікації, запишіться на мої онлайн-консультації. Мої контакти є в описі. Успіхів!